Це Кіра Волошина. Дівчина займається ушу вже 2 роки. Але понад 9 місяців 10-річна запорізька спортсменка не мала змоги брати участь у змаганнях. По-перше, я хочу сказати, що я дуже старанно готувалася до змагання. І змагання повинні бути кожен рік, щоб перевірити, на що здатен кожен спортсмен. Скучила за змаганнями і Ірина Коболєва з Маріуполя. Дівчина розповідає, що 5 місяців тому виїхала з окупованого міста до Запоріжжя. Сьогодні тут Ірина у якості судді. Мені здається, що їм подобається, бо це щось нове для них, тому що довго займались вдома, в зали не виходили, для них це цікаво. Я іноді треную маленьких дітей, в мене є своя група, ну і сьогодні допомагаю у секретаріаті. Майже рік вже не змагалися, не виходили на килими, тож треба було щось організовувати. Оскільки постійно не було стабільного положення речей, ми намагалися знайти те місце, яке нас прийме і яке буде безпечніше. І цей бункер, чи як воно укриття називається, це найкраще, що ми змогли знайти. 90 спортсменів змагалися за програмою фізичної та технічної підготовки. До повномасштабного вторгнення такі чемпіонати збирали вдвічі більше учасників. Є переселенці, є ті діти, які доєдналися до нашої родини, спільноти ушуїстів в вересні. На початку вересня ми всі набори робили онлайн, десь там 10-15 спортсменів молодих, які зараз тут присутні, виступають. І я думаю, що ми наприкінці, при підведенні ітогів, ми побачимо їх серед фіналістів, а може навіть із медалями. Правила та вимоги в рамках цієї першості дещо видозмінили. Зважаючи на те, що чемпіонат області проводили у бомбосховищі, говорить головний суддя змагань Володимир Пастов. Програми дуже такі складні. Тому що ми обмежені в площі приміщення і ми не можемо повністю проводити змагання згідно правил. Тому ми змінили програму і трошки підкоригували під це приміщення, щоб тут проводити. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.